Вірі Лагутіні 63. Жінка деякий час працювала на будівництві та підробляла на тимчасових роботах. Від працедавців отримувала і житло. У 2018 році їй ампутували пальці ніг. З тих пір жінка вимушена жити на вулиці. Коли мені було 35, він умер 43 роки. Коли мені було 35 років, чоловік помер у 43 роки. Покалічився на будівництвах, коли працював. Після того, як на похоронах витратила багато грошей, все навкруги втратила. Потім втратила здоров'я. Квартира була чоловікова, а у нього були діти з першого шлюбу, тому я далі працювала, де давали житло. Запоріжанка Оксана Мироненко познайомилась з Вірою Лагутіною 6 листопада. Повертаючись додому, жінка помітила на зупинці громадського транспорту бабусю, яка плакала. Мені дуже шкода цю бабусю стало. Я дізналась її дані, викликала швидку допомогу. Швидка допомога приїхала, і коли побачила, що це в такому вигляді сидить бабушка занедбана, вони відмовлялися її приймати, тому що зараз ситуація з коронавірусом, з ковідом, і вони відмовлялися. Ну, я їх дуже благала, і тоді вони зголосилися її привезти. Віра Лагутіна пробула у терапевтичному відділенні 8-ї міської лікарні 24 дні, де лікувалася за кошти волонтерів, а сьогодні її виписали. Проте жінці нікуди йти, каже Оксана Мироненко. Віру Лагутіну можна влаштувати в геріатричний пансіонат, але для цього потрібні документи, що посвідчують особу. Але паспорту та ідентифікаційного коду жінка не має. У 2018 році нею опікувала соціальна служба, і коли справа дійшла до того, щоб оформлювати документи, її була особиста присутність. Оскільки в неї ампутовані пальці на ногах, вона ледь-ледь пересувається, вона не змогла приїхати туди, куди їй сказали. І так вона залишилась без документів. У неї прописка, зараз вам скажу, село Матвіївка, Вільнянський район. Там у неї з братом хата, брат помер, хата в занедбаному стані, вона не отоплюється, світла немає, води немає. Її постійно соцслужби туди відправляють, у село Матвіївку. Ну як може людина без пальців, з замотованими ногами жити і сама себе обслуговувати в занедбаній хаті? Сьогодні Віра Лагутіна та Оксана Мироненко звернулися до управління соціального захисту населення Запорізької міської ради, аби домовитися про розміщення в геріатричному пансіонаті. Але у цьому їм поки відмовили. Натомість Віру Лагутіну знову прийняли у терапевтичне відділення 8-ї міської лікарні. За словами Оксани Мироненко, наразі жінка не може відновити свої документи через бездіяльність працівників Центру обліку бездомних осіб. Лена з центру учету бездомних. Олена з центру обліку бездомних осіб приїжджала у п'ятницю до Віри в лікарню. При мені була розмова, що Лагутіна просить допомогти, щоб її документи оформили. Ця дівчина записала і доклала керівництву, що Віра не хоче оформляти документи. Це брехня. Соціальні служби просто не хочуть цим займатися. У центрі обліку бездомних осіб коментувати цю ситуацію відмовилися. Безхатченків в Запоріжжі не мають нічліжки та центру реінтеграції, куди вони можуть потрапити або прямо з вулиці на обігрів і на тимчасове житло, або ж з лікарні, і лікарі згідно своїх протоколів їх виписують. Але ж куди вони їх виписують? Знову на вулицю. Але завдяки посиленню громадського контролю за цією ситуацією, саме по лікарнях і по вулицях, ми, це учасники групи Асоціація допомоги безхатченкам Запоріжжя Запорізької області, тримаємо кожен такий випадок в полі уваги. І от зараз вдалося Лагутіну Віру направити обратно в 8-му лікарню. Це не вихід, це вихід тимчасовий. Я наголошую, вихід єдиний, і влада усвідомлює цей вихід і знає його, це створити негайно не один такий притулок. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.